Литва почала зводити паркан на кордоні з Росією. Захисну огорожу будують вздовж межі з Калінінградською областю. Це буде металевий двометровий паркан завдовжки 44,5 кілометри, обладнаний системами спостереження. Перший стовп закопують у точці тристороннього перетину державних кордонів Литви, Польщі та Росії. На загорожу витратять 1 335 000 євро з держбюджету Литви. Кордон має захистити країну від контрабанди і нелегальних мігрантів.